Добренько, давайте почнемо. Я собі більш-менш так по пунктах накидала, ось не привикла так виступати. Ось, але в принципі з моїм першим експірієнсом. Ось, давайте почнемо. Я розумію, що у кожного є свої побоювання на рахунок початку навчання, тобто у кожного є якісь свої страхи. В мене, наприклад, це було, а чи вийде в мене, чи в мене буде достатньо мотивації, щоб дійти до кінця, чи дійсно мені підійде ця професія, тому що курс все ж таки коштує грошей, ось, і все ж таки, якби це відповідально, це йде немалий термін, це там не тиждень, не два, це 4 місяці, чи вистачить в мене сил на це все, чи захочеться мені це все, ось. Але можу вам вже наперед сказати такий спойлер, що всі мої побоювання були дарма, ось тому що курс пролетів на одному диханні. Все було настільки ідеально, я навіть уявити просто не могла. В принципі, з головного, що я вам можу сказати, це не боятись задавати запитання. Це ваш must have. Вибачте за фон, якщо там дуже шумно. Ось. Головне – це не боятися задавати запитання і виконувати вчасно домашні завдання, тому що ви вчасно зможете отримати фідбек, ви зможете навчитись на своїх помилках. Це дійсно дуже важливо. Не назбирувати все як такий сніжний ком і потім це все розгрібати і сидіти не знати, за що взятись, а так ви все робите поступово. Курс прописаний дуже грамотно, щоб вам все вкладалось цеглинка за цеглинкою, так як це було зі мною, тому що я була абсолютним, так сказати, нулем в цій сфері, я нічого абсолютно не знала. Ось, і зараз я вийшла з курсу з дуже класною базою, дуже міцною, закріпленою ще на класній практиці, ось, яка досі закріплюється практикою. Практики у нас було багато і в дипломній роботі, ми працювали над реальними вакансіями, і потім на практиці від самого Дана ІТ працювали над реальними вакансіями, і зараз працюємо в двох IT-компаніях я особисто проходжу практику. Ось. Саме навчання, як я вже казала, прописане дуже грамотно. Ось, всі лекції були суперцікаві. У нас ніколи не було такого, що там, ой, хтось не хоче приходити на лекцію, тому що може бути нецікаво. Ніколи не було навіть такого бажання, щоб десь пропустити щось. Тому що дійсно, коли ти приходиш, ти вчишся новому, ти отримуєш нову інформацію, яка є актуальною, яку ти застосовуєш відразу на практиці. Коли ти задаєш питання, ти зразу якби знаєш ще більше, тому що тобі все роз'яснюють, все доступно, і можна і на хлопський розум, і на нехлопський розум, тобто все супер круто. Ось, всі викладачі супер класні, також класно все пояснювали. Всі відкриті до питань, ні в кого немає такого, що ви задаєте питання, а вам можуть сказати, що це якесь не таке питання. Ніколи такого не було. Тупих питань немає, як я вже зрозуміла. Ось, завжди задавайте питання. Це просто як молитва ваша має бути, коли ви йдете на якісь курси. Ось, на рахунок самого стажування, спочатку, коли ми почули завдання, це звучало дуже страшно, тому що нам треба було пропрацювати з 3 кандидатами, зробити їм, допомогти резюме. Ось, треба було їм допомогти знайти роботу і провести з ними різні види інтерв'ю. А ще нам треба було знайти 2 викладачів. Як роботи просто на місяць. А як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ось, не все таке страшне, як його малюють, все пройшло суперлегко, з допомогою матчі, звісно. Якщо в мене були якісь питання, я писала, не стидалась, як то кажуть. Ось, можливо, турбувала десь там лишній раз, але я зато була впевнена, що я йду певною стежинкою і що та стежинка правильна. Ось, тому що якщо ви там не задаєте питання і у вас є якісь сумніви, ви можете звернути не туди, зробити всю роботу, яка дуже важлива, не в ту сторону, а потім ви сидите і, якби, бачу коментарі.
а потім ви сидите і не знаєте, якби в яку сторону мені далі рухатись, все потрібно переробляти, ну як так? Таке не треба, тому все можна перевірити, все можна узгодити, і це важливо. Ось так. І, в принципі, дуже круто, коли ви робите щось, коли ви, наприклад, зробили якусь маленьку частинку роботи, ви це узгоджуєте з вашим ментором, з вашим викладачем, і ви отримуєте позитивний фідбек, що ви це правильно зробили, нехай це маленька частинка, але це правильно, і у вас вже є більша мотивація, щоб працювати далі над цим, щоб далі це розвивати, щоб далі йти в ту сторону, в яку вас направляють, ось, а вас мусять направляти, і вас будуть направляти, тому що ви вчитесь тільки, і всі це прекрасно розуміють. Ось, тому тільки все з викладачами, на то вони і є викладачі, щоб вам допомагати. Ось, на рахунок зараз практики, ми якби приходимо дехто в трьох компаніях навіть, я проходжу в двох компаніях, це два абсолютно різні проекти, один спеціалізується на іграх, другий більше як ресерчер-аналітик, ось, і також здається, що дуже важко і дуже нереально, але в принципі поки все йде супер класно, перший тиждень практики вже підходить до кінця. Ми часто контактуємось, також часто задаємо питання, які в нас є, і зв'язуємось, робимо коли, все узгоджуємо. Тому я супер задоволена навчанням, говорю це від щирого серця, ось, і рекомендую, навіть якщо в мене є друзі на даний момент, які хочуть себе розвивати в сфері рекрутингу, я кажу, будете асистентами, джуніорами, джуніорного рекрутера. Я спочатку вас навчу серчити, поможете мені, а потім вже відійдіть на курси, або я вас навчу. Ось, тому я можу сказати впевнено, що піти на дані курси – це було просто найкращим рішенням для мене. Ось, тому що я довго мріяла про цю професію і дійсно не знала, з якого боку до цього підійти. А тут все якось так пройшло супер гладко, легко, і я прямо аж не зрозуміла, як воно все закінчилось, і як це я вже розбираюсь, як відрізняються вакансії, розбираюсь, як написана вакансія добре, як погано, і пишу холодний лист вже за 10 хвилин, хоча перший писала 2-3 години. Тому це все нормально. Якщо у вас іде там весь день на новий бриф, до речі, про написання брифу, у мене був такий прокол, що я ось зробила домашнє не відразу спочатку. І я спочатку всі зробила, всім говорять фідбек. Я слухаю той фідбек, собі весь записую. І потім, коли роблю домашнє, вичитую всі недоліки з того фідбеку, і вже свій бриф роблю, як на той момент мені здавалося ідеальним. Я його здаю, слава Богу, з першого разу. Але скажу вам відразу, робити так не треба, тому що краще вчитись на своїх помилках, ви так краще все запам'ятаєте. Ви пропрацюєте свої помилки, де ви слабша сторона, і у вас вона вже буде така сама сильна, як і інші. Ось, тому про дану професію можу сказати тільки, якщо у вас є мотивація, якщо вам це дійсно цікаво, це абсолютний рекомендаціон. У вас все вийде, я можу вам побажати тільки успішного навчання, легкого навчання, і щоб у вас все було, трішки терпіння, і у вас все вийде. Супер, дякую тобі величезно. Віка у нас найкраща студентка, вона закриває вакансії ось так от просто. Дивись, Вік, я не бачу запитань до тебе, тільки всі дякують. Якщо у вас є якесь запитання, ви можете зараз написати Віка прямо з першого лиця, так сказати, відповість як студентка. Якщо немає запитань, то ми можемо Віку відпускати. Так, давай трошечки підіждемо. Ну, дивіться, я не бачу ніяких запитань. Супер, дякую тільки. Вік, величезне тебе дякую, що ти приділила час. А, уровень англійського спитали. Ну, дивіться, коли я починала курс, в мене трішки був кращий рівень англійської, тому що я його регулярно вчила і підтягувала. Потім з початком війни всі ми трошки тормознули, так сказати. Зараз стараюсь наверстати.
в принципі, буде великим плюсом, якщо у вас класна англійська, але більш ніж реально під час курсу її підтягувати, ви собі з репетитором раз в тиждень, два рази в тиждень можете займатися. Ось у нас тут дівчата були на курсі, які не знали англійської, і вони так само проходять всю практику. Ось вони так само виконують цю роботу, і в них класні результати, і це ніяк не впливає. Тобто єдине, що зменшується спектр роботи, яку ви можете отримати, тому англійську вчити треба, і рано чи пізно вона вам все одно знадобиться, але так то для навчання, поки, я думаю, це не обов'язковий, так сказати, критерій. Супер. Чи знадобився англійська на пошуках для тебе? Ну, в принципі, могла би знадобитись, але поки не знадобилась, тому що я поки шукала публікації України. Якщо б я ще підключила англійські холодні листи, в мене результат, напевно, був би в два рази кращий, але я просто реально розуміла, що якщо я проведу співбесіду англійською, то або мене не зрозуміють, або я не зрозумію. Ось, але, в принципі, англійська в пошуках вам хіба... чи в LinkedIn вбити в пошук, але я думаю, таке елементарне слово, як там full stack developer, це все написано, тому ви можете скопіювати, ось, і не буде проблем. Супер, дякую. Так, чи є у вас ще питання до Віки? Так, кажу, задавайте питання. Дякую за відповідь. Важливо. Так. Ну, супер, що сказати. Якщо у вас будуть питання, ви тоді пишіть, я ще у Віки запитаю і вам передам. Вік, величезне тобі дякую ще раз, що ти приділила час. Я тобі бажаю удачі на стажуванні і впевнена, що роботу ти знайдеш дуже легко. Дякую дуже. Так, яке каверзне було питання? Теж є питання. Від шукачів в плані, хто шукає роботу? Чи як? Ні, яке каверзне питання було від кандидатів? Ага, від кандидатів. Наприклад, було два дні тому, а резюме ще взагалі роблять? Отак. Резюме? Так, хто взагалі користується резюме? Я його вже 7 років не робив. А, є таке. А так було, поки всі були суперприємні і адекватні. Сподіваюсь, так буде і далі. Так, звичайно. Так, ще питання бачу. Чи вистачає робочого часу, чи просто доводиться брати роботу додому? Ну, дивіться, на даний момент я у відпустці. Мені, в принципі, вистачає часу, щоб піти відпочити і попрацювати. Ось, так само, коли була практика, мені вистачало часу, щоб попрацювати і піти провести вільний час там з друзями або допомогти батькам. Тобто часу ось так. Якщо у вас одна робота, а не дві-три, то вистачає. Окей, так, вже 15 хвилин, давайте останнє запитання. Так, що запитували на співбесіді при поступленні? Яке запитання там більше запам'ятали? Ну дивіться, співбесіда при поступленні на курси в мене була десь в січні, мабуть. Тому я вже не дуже пам'ятаю. Пам'ятаю тільки єдине, що про мотивацію, наскільки я мотивована, ось таке було питання. А так вже я, чесно сказати, не згадаю. Так, я питала, наскільки ти мотивована, щоб подивитися, чи готова ти, чи ні. Супер. Все, Вік, ми тебе все ж таки відпускаємо. Я про практику вже розкажу потім, тому що це буде просто безкінечно. Дякую тобі величезне. Все, тоді удачі тобі. Все, так, всім дякую. Всім па-па, удачі. Па-па-па. Так, дивіться, я ще про практику розкажу в кінці лекції цієї. Я вважаю, що нам вже потрібно починати. Скажіть мені хтось, будь ласка, чи ви бачите мій екранчик? Так, бачу. Так, дякую. Так, у нас сьогодні друга лекція, остання лекція по курсу IT-рекрутер. Вже після лекції ви будете знати базові такі питання, базові знання по IT-рекрутингу і навіть якісь такі фішечки, які не знають навіть починаючі IT-рекрутери, тому давайте починати. Правила незмінні.
виключити телефон свій та мікрофон під час лекції. Якщо будуть питання, ви задавайте, проте краще ви пишіть у чатику, щоб не забути. Я в кінці просто всі питання буду проглядати. І, звичайно, сісти зручніше та кайфувати. Це дуже круто. Що, про що ми поговоримо? Ми поговоримо ще детальніше про ринок IT, щоб ви розуміли, як він взагалі функціонує. Я вам розкажу про ринок IT у цифрах. Також розкажу про ринок IT після коронавірусу та війни, тому що він достатньо змін зазнав. І ви це теж, вам теж потрібно це розуміти, щоб краще потім працювати в цій сфері. Причини не закриття вакансій. Я вам розкажу, з якими складнощами може стикатися IT-рекрутер по вакансіям. Розкажу вам про основні елементи співбесіди та рекрутинг-процеси. Тобто ми повністю з вами пройдемо всі елементи по співбесідам, які вони можуть бути, що потрібно задавати, які питання, як взагалі цей процес відбувається в IT. Потім у нас буде розбір заперечень, які можуть бути заперечення у IT-спеціалістів і як з ними працювати. І робота з контрофером. Це наостанок. Так, декілька фактів про фахівців у IT-сфері. По-перше, більше професіоналів мають досвід роботи від 1 до 5 років. Я у першій лекції розповідала, що від 2 до 5 – це вже мідл-сеньори, і тому такі позиції більше всього на ринку. Зараз дуже багато також позицій починаючих спеціалістів – це джуніор-позиції, проте все ж таки більше це 2-5. 56% розробників працюють в аутсорсі. В аутсорсі ми вже знаємо, що це коли замовник приходить ззовні до вас. І більшість розробників полюбляють саме цей вид праці, тому що дуже-дуже багато крутих проєктів до них приходять і дуже різних. Чверть ринку, 25%, становлять жінки. Зараз жінок не так багато в IT-сфері, на жаль. Проте я вже знаю, що запускається ініціатива Women in IT, якщо я не помиляюсь. І це вже ініціатива, вона відкривається в Україні. Тому що хочуть, щоб жінок в Україні в IT-сфері було більше, і саме більше в технічних професіях. Тому що в IT-сфері є технічні професії і нетехнічні професії. Технічні професії – це коли пишеться код, тобто є розробник, він пише код. А нетехнічні – це коли не пишеться код. Тобто IT-рекрутер – це нетехнічна професія. 20 років – середня медіана вік програмістів. Тобто програмісти, більшість програмістів, вони молоді. Я сьогодні спілкувалася з нашою студенткою, їй 18 років, виповниться через 2 дні, і вона вже закінчила і фронтенд-розробника, і UI-дизайн. І вона йде на співбесіду у вівторок, і ви розумієте, що їй буде 18, вона тільки почне працювати, і вже в 20 у неї буде 2 роки досвіду, і вона буде мідл. Тому тут, коли 20 років досвіду, треба питати, людина може зі школи програмувати, і у неї може бути такий реальний крутий досвід. Тут таким не здивуєш. Понад 70% технічних фахівців мешкають у Києві, Харкові, Львові і Дніпрі. Ось такі цифри. Ще ви можете бачити діаграму. Зараз по саме скільки років досвіду у IT-спеціалістів, більше всього це 3-5, це 40%, десь трошечки менше. І також далі йде 0-2, тобто це джуніор-позиції. До 2 років, нагадую, це ще джуніор-позиція. Дуже багато спеціалістів-початківців в IT, тому що всі хочуть в IT, і їх так багатько. А трошечки менше 6-9 років і взагалі 14% – це 10 років. Тобто таких фахівців їх дуже мало, тобто мідл і сіньорів їх, ну сіньорів їх найменше, і тому їх дуже тяжко шукати, тому що таких спеціалістів ну дуже важко знайти. Тобто він ще програмував на таких, знаєте, комп'ютерах отаких величезних. Ось, ну такі теж є. А що по зарплатам? По зарплатам найвище це у столиці в Києві. Тобто тут є позначка 4 тисячі доларів, проте зараз це вже більше, є і 5, і 6.
це у сеньор позиції, а наймечі це в Полтаві, Житомирі, Кременчугу. Тобто в цих містах також є IT, дуже багато IT-спеціалістів, IT-хаби. Вони розвинуті і найменше там. Найменше у джуніор позиції це також в Полтаві і Житомирі це $600, в Києві це 800. Проте ви повинні розуміти, що це не чіткі цифри, це середні, тому що чіткі, ну, нереально дати. Ви бачили у середу ми лекцію проводили, що на IT-рекрутера було $1500. Ось тому, ну, тут трошечки середнє, ви можете бачити, що просто орієнтуватися в цифрах, проте це не кінцеві цифри. Що по посадам? Найбільш така найпопулярніша IT-посада – це software engineer. Це позиція, яка передбачає саме, це такий собі один із програмістів, проте він трошечки розвинений, він робить це для того, щоб сайт чи якийсь проєкт, він не зламався. Тут ми можемо з вами провести приклад, між, наприклад, міст, його будують, і хтось потім потрібен дивитися, щоб він стояв. Ось такий це софтвір-інженер. Потім іде QA, це тестувальник. Тестувальник – це така людина, яка тестує проєкт, сайт, код, все, все, що бачить, він все тестує. Тобто не може вийти якийсь сайт, який ви бачите зараз, без тестувальника. Ну і HR. По, якщо ми беремо жінки, то тут HR на першому місці. А що по мовам програмування? В IT є дуже багато мов програмування. Тобто всі розробники, вони пишуть на якійсь мові. Найпопулярніше називається JavaScript, потім іде C#, потім Java, Python, PHP, TypeScript, Kotlin, Swift і так далі. А якщо ви починаючий IT-рекрутер, то якщо ви знаєте вже як називається, по-перше, це все, це теж дуже круто, і як відрізняється ось JavaScript від Java. Ми з вами також це розглянемо. Це така як дуже сильна база. Якщо ви вже це знаєте, це запитують на багатьох співбесідах одразу, тому що якщо це не знає спеціаліст, то значить він взагалі не підійде на цю роботу. Ось. Дивіться, є в IT-сфері фронтенд-розробник і бекенд-розробник. Ця картинка, вона дуже добре показує саме різницю. Фронтенд-розробник – це така людина, яка пише код на сайтах, і ви бачите цей сайт. Тобто ви заходите в інтернет-магазин купити телефон, і ви бачите всі кнопки, всі картинки, всі кольори, все-все-все-все-все ви бачите, і саме це пише фронтенд-розробник. Ми це можемо бачити. Бекенд-розробник, він саме пише такий код, який ми не можемо бачити. Тобто ви, наприклад, заходите на сайт, ви хочете купити телефон, і ви заповнюєте, наприклад, анкету якусь, чи вводите свої дані картки, щоб заплатити за телефон, і потім вся ця інформація, вона кудись іде. Ось ця інформація, коли вона кудись іде, це вже бекенд-розробник прописує код, що якщо ви введете там таку інформацію, куди вона піде і таке інше. Це роблять два таких різних розробники. На фронтенд-розробці, тобто людина, яка пише саме код, і ви це бачите на сайті, він використовує цю мову – JavaScript. Тобто тут дуже просто запам'ятати, вона йде перша тут, найпопулярніша, і вона йде перша тут, це фронтенд-розробник, це JavaScript. На бекенд-розробці найпопулярніша мова – це Java. І вас просто можуть питати на співбесіді, яка різниця між JavaScript і Java, яка різниця між фронтенд-розробником і бекенд-розробником. Якщо ви вже це можете відповісти просто, простими словами, як я вам зараз розповіла, то це вже дуже-дуже класно. Давайте розглянемо це зараз на прикладі. Наприклад, ви бачите сайт. І все, що ви бачите на цьому сайті, оця кнопка онлайн, офлайн, все це прописано, це фронтенд-розробник робить.
Ми це можемо подивитися, коли клацнемо правою кнопкою миші, посмотреть код, і тут ви бачите, іде ось такий незрозумілий код. Як я кажу, це вже все пише фронтенд-розробник. Все це пише фронтенд, тобто ми це можемо бачити. Ми можемо так ось тут гратися, ось тут ми бачимо колір, можемо якось його міняти, і ви бачите, що циферки міняються. Проте, це для вашого просто розуміння, як це все відбувається, проте, коли ми це знову зайдемо на цей сайт, ви ж розумієте, цього не буде, тобто ми не міняємо на сайті. Ось така різниця. Якщо у вас будуть питання, ви пишіть у чатику, тому що це достатньо така важлива інформація. Є ще людина, вона називається Fullstack розробником, і ця людина, вона знає і бекенд, і фронтенд, проте це дуже-дуже складно. Тобто фронтенд, він взагалі навчається, якщо у нас, то це 6 місяців, тобто це нелегко. Якщо і бекенд, тобто вам потрібно навчатися цілий рік, і ви потім виходите, проте ви виходите дуже крутим спеціалістом, і такі спеціалісти, вони знаходять роботу дуже швидко, проте це дуже-дуже складно. А взагалі їх наймає компанії маленькі, яким не потрібно наймати і цю людину, і цю людину, тобто можна наняти одну, і вона все буде робити. Ось така річ. Тут я написала фронтенд, бекенд, ні, вікенд, це нас чекає завтра. Ось, а поки ми з вами продовжуємо. Які зміни були в IT після коронавірусу та війни? Ми з вами почнемо з коронавірусу. Зараз про коронавірус в Україні казати так трошечки дивно, тому що це вже трошки не страшно. Ось, що ж відбулось? По-перше, був дефіцит кадрів по всьому світу. Він і зараз є, тобто почалося тому, що, по-перше, всі роз'їхались, хтось поїхав, хтось захворів. Ось усі ці моменти, дефіцит він і зараз, 75%, як я вам казала, це дефіцит кадрів по всьому світу, по всім професіям. В IT також дуже-дуже сильний дефіцит. Це ремоут. Ремоут – це коли ви переїжджаєте. Релокейт – це коли ви переїжджаєте в іншу чи країну, чи місто. Ремоут – це віддалена робота, і я вважаю віддалену роботу дуже-дуже крутою. Тобто всі компанії, вони саме подумали про те, що потрібно організувати роботу віддалено, тому що може щось таке повторити знову колись. І зараз всі компанії, у них є елемент віддаленості, тобто якщо знову щось повториться на кшталт ковіду, вони можуть перейти на віддалену роботу. Це ремоут. Дуже багато IT-спеціалістів, вони працюють ремоут. Чи є зараз, все одно вони можуть ходити до офісу, це flexible schedule, тобто вони можуть і працювати вдома, і працювати в офісі. Проте різні компанії, вони пропонують по-різному. Як я бачу, що мало хто хоче працювати зараз в офісі. Пошук спеціалістів в Індії, Бразилії, Колумбії, країни Африки. Зараз IT-спеціалісти саме українські, вони вважаються найкрутішими, тому що не тільки вони дуже розумні, вони можуть робити класну роботу, але й тому, що вони недорогі, тобто вони не просять багато грошей. Зараз в Індії просять ще менше, ніж просять українські розробники. Проте, якщо ми беремо Європу, то їм набагато проще саме найняти спеціаліста з України, тому що є однакова культурна оця основа. Їм буде не так складно працювати з розробником з України, а ось з Індії буде набагато складніше, тому що культурна різниця, вона дуже відіграє в роботі. Ось, тому я не вважаю це якоюсь проблемою, тому що все одно українські розробники, вони спокійно собі знаходять роботу, і все одно дуже багато розробників розроблюють дуже круті продукти, тому те, що там в Індії просять менше, це поки що нічим не нам не грозить. Скорочення етапів інтерв'ю та часу для ухвалення рішення. На IT-позицію є
по-різному етапи інтерв'ю. Тобто є два етапи, є 6 етапів, я чула про 9 етапів, це взагалі дуже багато. Це дуже погано, якщо багато етапів співбесід. IT-спеціалісти із-за того, що дефіцит на ринку, потрібно скорочувати ці етапи, щоб скоріше IT-спеціаліст пішов до вас на роботу. Тобто, наприклад, є там перший етап, ви спілкуєтесь самі з ним, потім другий етап, ви спілкуєтесь, вже у вас глибинна якась співбесіда з ним, третій етап, він спілкується зі своїм тімлідом, тобто з людиною, якою вона буде починатися, ну це дуже некрасиво, тобто з якою вона буде працювати, з керівником, якщо це аутсорс, то взагалі вона може ще й спілкуватися з замовником, тобто замовник, який прийшов до вас. Це вже 5, і це дуже багато, це дуже складно утримувати людину, коли вона стільки етапів співбесіди йде, а вам, як IT-рекрутеру, це потрібно. Тому скорочення етапів інтерв'ю – це дуже класно. Я чула взагалі про один етап, коли всі збираються разом, і керівник, і тімлід, і HR, і зразу одним етапом співбесіди, щоб скоріше його взяти на роботу. Багато етапів – це круто, якщо ви там в Google йдете працювати. Тому що ця компанія, вона може собі дозволити багато етапів, і люди все одно будуть проходити ці багато етапів, тому що це Google. Але якщо ви не Google, то краще це не робити. Ну і час для ухвалення рішення. Чим скоріше ви вирішите, чи брати людину, чи ні, тим скоріше вона піде на роботу, і тим скоріше ви закриєте вакансію. Тобто все повинно бути швидше, і ви, як IT-рекрутер, в майбутньому, ви теж повинні це менеджерувати. Тобто ви розумієте, що ця професія не тільки для пошуку кандидатів. Це дуже креативно, щоб ви знаходили шлях до кожного сердечка. Залучення команди до пошуку спеціалістів. Тому що зараз дефіцит, і вся команда, вона зацікавлена в тому, щоб знайти спеціаліста, тому всі долучаються рівним чином до того, щоб його знайти. Питають у своїх знайомих, роблять там пости якісь, LinkedIn, чи щось таке. Тобто це важливо, і якщо є таке залучення команди, це найшвидший шлях знайти спеціаліста. Робота з різними поколіннями. Зараз в IT я вам казала, що немає взагалі якогось шабля в роках, тобто вам може бути і 40, і 60, і 20, і 16. Ви все одно можете спокійно працювати в IT. Тобто це така дружна сфера, яка приймає всіх до себе. Проте вам, як IT-рекрутери, вам потрібно розуміти різницю між різними поколіннями. Є ж там покоління Z, покоління X, покоління Y, тобто вам потрібно розуміти, як з ними працювати. Взагалі дуже класно, коли є команда, і там є різні покоління, і вони всі працюють разом. Ну, я вважаю, це дуже круто. Ну, і ще більше розвивати напрямок рекрутингу всередині компанії. Напрямок рекрутингу, його потрібно розвивати для того, щоб до вас йшли люди. Тобто розвивати цей бренд, цей HR-бренд, рекрутинг-бренд для того, щоб люди до вас йшли. Тому що ви можете працювати в дуже популярній компанії, проте якщо ви не можете професійно спілкуватися з людьми, то буде дуже складно закривати вакансії. А що по змінам після війни? Тобто, коли почалась війна, перші ось ці два тижні, це були складні такі тижні, тому що ніхто не розумів, що робити, що потрібно діяти. Проте вже потім це пішло на спад, зараз все вирівнялось. 95% саме договорів, які були укладені, з початком війни виплачувались усі зарплати на 95%. Це дуже круто. Тобто ніхто не скорочував там якось зарплати чи щось таке. Тобто все це є, проте зараз є невеличкий темп саме спаду в вакансіях. Багато компаній заморозили найм, і тому це така тенденція, вона присутня. Тобто, які ще зміни? Це додаткові задачі від колег, які переїхали, хтось поїхав взагалі за кордон, і хто поїхав за кордон, вони вже шукають роботу за кордоном. Ротація на проєктах, тобто, щоб людина, щоб їй не було якось чи нудно, чи
складно, тому що це також стресова ситуація. Проходить така ротація, тобто міняється людина, людина міняється її роль, щоб вона була більш зацікавлена в проєктах і в роботі. Вже через два тижні всі відновили свою роботу, навантаження темпи фактично не змінилося. Я не можу сказати, що це взагалі не змінилося, тому що вона все одно є через неї якийсь такий вплив на всі сфери. Проте все одно я впевнена, що це все скоро закінчиться, ми переможемо, і це просто зробить нас ще більш стресостійкими. 75% робота і 25% волонтерства або IT-армія. Дуже багато зараз компаній волонтерить, дуже багато зараз іде відсоток від продажів, наприклад, до ЗСУ. Якщо це якісь форуми, вебінари, це також іде до ЗСУ. Тобто це дуже така важлива складова, тому що це і поміч, це наближує нашу перемогу, і це взагалі багато IT-спеціалістів, вони спочатку навіть питає, а як ви волонтерите, що ви робите, чи ви просто там гроші скидаєте, чи ви саме їздите. Ось у нас, коли почалась війна, вже через тиждень чи три, мені сказали, що ми почали працювати з Англією, і це було взагалі якось дуже дивно, тому що війна, ніхто не знав, що буде, і тут така новина. Тобто IT-сектор, він все одно розвивається, він все одно працює, і все одно тут є дефіцит кадрів, а навіть якщо менше стало вакансій. Релокація офісів та співробітників. Дуже багато зараз офісів переїхали в містах Івано-Франківськ, Львів, Луцьк, тобто туди переїхало дуже багато офісів і перевезли своїх співробітників туди. І, звичайно, це емоційне навантаження, ніхто від цього дуже складно якось скритися, тому що стрес, він все одно є, просто у кожного він свій, у когось більше, у когось менше, проте зараз це присутнє, але як я казала, це все одно робить нас тільки сильнішим. Тут я буквально вчора знайшла аналітику. Тобто Джині – це такий сайт, він найпопулярніший серед вакансій по IT-розробці. Ось як він пишеться. І тут 12 тисяч вакансій онлайн. Тобто останній раз тільки було у листопаді 2020 року. Вакансії, дуже багато вакансій з'являються, і лише зміна може бути в тому, що там зарубіжні компанії пішли, чи якісь проекти забрали з України. Проте робота все одно є, і IT-сектор, він постраждав найменше в війні, ніж інші сектори. Зараз не працюють з компанії Росії та Білорусі, і на цей момент в пріоритеті все ж таки українці, тому що Україна – це бренд. Якщо є інвестиції в Україну під час війни, то ви розумієте, що буде після війни. Це буде стільки інвестицій, все буде дуже круто, тому що всі зараз знають про Україну. Поїхали. Які причини є не закриття вакансії? Якщо ви все ж таки закінчите, а я впевнена, що ви закінчите навчання в DNIT, у вас не буде взагалі проблем закриття вакансії, проте ви повинні розуміти, що не потрібно робити, щоб коли ви закриваєте вакансії. По-перше, це зарплатна вилка. Всі IT-спеціалісти, всі люди люблять зарплату, давайте будемо чесними, проте важливо, щоб були цікаві проекти. Але якщо цікавий проект і маленька зарплата, то це теж не цікаво. Вам потрібно обов'язково писати чи проговорювати зарплатну вилку. Якщо зарплатна вилка від 1 тисячі доларів до 5, то це це неправильно. Це дуже-дуже велика зарплатна вилка, вона така не потрібна бути. Якщо ви не можете сказати зарплатну вилку, чи є такі компанії, вони конфіденційні, і ви не можете сказати навіть назву компанії, ви можете хоча б сказати мінімум, на який може претендувати кандидат. По-друге, це багато етапів співбесіди. Якщо ви, коли ви будете закривати вакансію, і ви бачите, що дуже багато етапів співбесіди, вам потрібно розмовляти з замовником і йому казати, як це працює, що в IT-сфері чим менше, тим краще, тим скоріше. Тому що якщо людина працює в аутсорсі і до неї приходить проєкт,
Наприклад, хтось прийшов з металургії і сказав знайти IT-спеціаліста. Він не розуміє, як працює ця сфера. Він дав 6 етапів співбесід, ти все там знаходь. Це так не працює, і потрібно просто розмовляти з замовником, що чим скоріше, тим краще. Ну і плюс вам це економія грошей та часу. Умови та відсутність розвитку, робота в офісі, трекери, соцпакет. Є трекери в ноутбуці, там, які записують екран. Є трекери, коли ви мишкою так от введете, це теж записується, тобто, що ви там на місці ви працюєте. Є трекери, які по пальцю, там ви заходите в офіс, виходите з офісу. Я до цього працювала на такій роботі, коли треба проходити і пальцем просто відмітку ставити, що ти прийшов. І це дуже-дуже складно, я таке дуже не люблю. І IT-спеціалісти це теж не люблять, вони люблять свободу, тобто у них є задача, треба закрити задачу, вони її закривають. І ось ці всі трекери, робота в офісі, якщо немає соцпакету, це також не дуже. Погана робота рекрутера. Це найважливіше може бути, якщо вакансія крута, проте рекрутер не крутий, не професіональний, він не знає ринок. Наприклад, є технології, які з'явилися 3 роки тому. Якщо ви на співбесіді питаєте, чи є у вас 5 років досвіду у цій технології, то вас засміють, тому що технології лише 3 роки. Тому у вас потрібен бути цей аналіз ринку, ви повинні подивитися, скільки технологій, щоб з вас потім не сміялися. Некрасива поведінка, тобто це ми все обговорювали до цього, що це не грубити, не хамити, спокійно відповідати, бути дружелюбним. Це такі причини, які вам можуть саме через які ви можете не закрити вакансію. Чи є погана прописана вакансія? Ми до цього з вами розмовляли, як її написати краще. Тут я саме написала, як її не треба писати. Тобто, якщо ви багато дуже багато прописаних вимог, дуже багато, тобто людина все повинна вміти, все повинна робити, за всіх повинна там менеджерити всіх повинна, це не працює так, тобто це повинно бути чітко. Якщо ви кажете, що у тебе буде дуже багато проєктів, людина може також якось негативно до цього ставитись, тому що дуже важливо на кожний проєкт приділяти достатньо часу та сил. Якщо їх багато, то ти не можеш приділяти на усі проєкти достатньо часу та сил. Тому тут важливо казати, що не буде такого великого стресу, наприклад, не буде багато проєктів, що у тебе не буде часу взагалі на сім'ю чи на відпочинок. Вакансія написана російською, зараз всі вакансії потрібно писати тільки українською мовою. Невідповідності в описі та нерелевантні пропозиції. Ми до цього з вами, я вам розповідала про різницю між фронтенд-розробником і бекенд-розробником. Якщо, наприклад, ви напишете фронтенд-розробника, який пише тільки на JavaScript-мові, ви пишете, що ви шукаєте, наприклад, якогось розробника на Java, то це нерелевантно, це не відповідно взагалі його профілю і мові програмування і його професії. Тобто це все повинно бути відповідно. Тому перед тим, як комусь написати, ви повинні продивитися його файл чи резюме, чи що там буде. Ось ви повинні це написати, ви повинні це продивитися і зрозуміти, чи підходить, чи не підходить. Дуже багато IT-розробників, вони вважають, що рекрутери – це якісь спамери, тому що вони не дивляться взагалі, чи шукає людина роботу, чи вона відкрита до пропозицій, чи вона пише на цій мові програмування. Ось, тому перед тим, як комусь писати, вам потрібно продивитися профіль. Негативний досвід із певними компаніями. Це те, що я казала до цього. Ви як амбасадор бренду, ви можете негативно повністю виставити компанію в такому негативному ключі. Тому, наприклад, якщо хоче потім повернутися спеціаліст, і той спеціаліст, він не повернеться в цю компанію, тому що у нього був досвід негативний з рекрутером. Тому це дуже-дуже важливо. Відсутність ЗП. ЗП повинна обов'язково бути, хоча б мінімальна, хоча б вилка, проте вилка невелика.
І із плюшок пропонують добрий колектив і круті проекти. Зараз час, коли пропонують то тільки добрий колектив і тільки круті проекти, і більш нічого, там ніякого соцпакету, це не працює зараз. І коли ви говорите, що тільки плюсом це добрий колектив, це колектив як сім'я, і тільки це, то на цю вакансію до вас не піде люди, тому що їм потрібні реальні якісь кейси, тобто реальний соцпакет. Дуже багато компаній дає безплатні уроки англійської мови. Дуже багато компаній зараз, коли почалась війна, вони там дають психологів, з ними можна працювати. Чи, наприклад, вони там відправляють сім'ю на відпочинок. Тобто тут все по-різному. Якщо тільки робити упор на колективі як сім'я і на крутих проєктах, то це далеко ти не поїдеш цим. Що ж ми робимо? Ми не тиснемо, ми не говоримо людині, що ви повинні піти, ми дуже дружелюбно спілкуємось, ми саме вакансію не якось, знаєте, пишемо так, щоб він прям обов'язково, йому потрібно це зробити. Ми це не робимо. Якщо людина не хоче, вона не хоче. Якщо ви там написали дуже гарну вакансію, написали дуже гарний лист, написали там, ну чому ні, давай все ж таки спробуємо, щось таке, а вона не хоче, тобто все, не треба її якось давити на це. Ми не маніпулюємо, ми щиро зацікавлені в тому, що робимо, і тому я і провожу такі міні-курси, щоб ви розуміли, чи цікаво вам, чи ні. Тому що ви будете витрачати на навчання свій час, а час він дуже-дуже цінний, і вам потрібно зрозуміти, що це цікаво. Реально вам цікаво, що ви хочете це знати, що ви готові цим займатися, що це ваша сфера. Коли ви зацікавлені у цьому, то буде зацікавлений і кандидат, і буде зацікавлені люди навколо, і вас буде, ви будете професійним рекрутером, якщо ви це будете любити щиро, а не просто тому, що там тут платять гроші, чи це IT, ось щось таке. Якщо людина не розглядає пропозиції, ми запитуємо, чому саме їй так подобається поточна компанія. Це така фішечка, і я всім рекрутерам її раджу, тому що, знаєте, коли ви спілкуєтесь з людиною, наприклад, ви даєте вакансію, людина каже, ні, не цікаво, пишете ок, і все, це не розмова. Тобто, якщо людина каже, що не цікаво, можете там просто спитати, а чому не цікаво. Якщо це, навіть якщо кандидат не підійде, це буде просто корисний нетворк для вас, ви будете розуміти, а чим так зацікавлена компанія і може щось зробити і для і у себе також щось в цій компанії. Вмійте зупинитися, як я казала, не тисніть, якщо не цікаво, то вже не цікаво. Ви там спробували щось, не цікаво, добре. І не наполягайте розглянути пропозицію, якщо кандидат принципово не готовий. Наприклад, якщо IT-спеціаліст, він працює в аутсорсі, тільки в аутсорсі, тобто він любить, коли замовник приходить до нього, різні замовники, то вам, якщо ви працюєте в продуктовій компанії, не тисніть на нього. От він не хоче йти на продуктову компанію ніяк, і він не піде, навіть якщо ви йому будете пропонувати дуже круті гроші, навіть якщо ви будете дуже дружелюбні, якщо ви будете дуже професійні. Це так не працює. Тобто він не хоче, ну ніяк, і він не піде. Ще може бути по зарплаті. Дуже часто, що у кандидата такі високі там якісь зарплатні очікування, ви не можете дати ці зарплатні очікування, ну ніяк. Ви просто кажете, що ви не можете, і на такій ноті ви зупиняєтесь. Є дуже багато таких принципових моментів, і вам важливо зрозуміти, коли вам потрібно зупинитись. Що по співбесідам? Рекрутинг процес в IT, він відрізняється не лише від компанії до компанії, але й всередині кожної команди, в залежності від посади та її рівня. Дуже є різні етапи, як я вам казала, ми до цього проговорили, що є, наприклад, скринінг, інтерв'ю, коли ви дзвоните, розмовляєте, потім є інтерв'ю з вами. Потім є тестове завдання, ви можете дати, я про нього не казала ще сьогодні. Ви можете його дати перед інтерв'ю, ви можете дати його після інтерв'ю.
Тому, коли вже IT-рекрутер починає працювати з вакансією, йому потрібно знати всі ці деталі. Віка говорила, наша студентка, про брифінг, про бриф. Це коли ви, у вас є, наприклад, hiring manager, тобто людина, якій потрібен кандидат, і ви його брифуєте, це означає, що ви його питаєте все-все-все про вакансію. Ми на курсі це теж все робимо, тому що це дуже-дуже-дуже важливо. Якщо ви його не пробрифуєте професійно, то вам буде нереально закрити вакансію. Ви взагалі не будете розуміти, кого ви шукаєте. А коли ви не будете розуміти, кого ви шукаєте, то ви ніяк не закрите вакансію. Тому це теж дуже важливо. Процес може займати кілька тижнів, 2-3 співбесіди. Він може розтягнутися на кілька місяців, 6-8, що я не рекомендую, якщо ви не працюєте в Google. Проте це також є. Взагалі в IT це 2-3, це нормально. До цього ми спілкувалися, що найскоріше закрита вакансія – це один день. Це теж важливо, проте це повинно бути все швидко, і всі повинні відповідати. А зараз вересень, до цього був серпень, і серпень – це такий місяць відпусток, і дуже складно, щоб хтось відповідав у цей місяць, тому що багато хто відпочиває. Я чула, що в Чехії взагалі неможливо до когось дописатись, щоб вони вам відповіли у серпні. Ми, українці, більш любимо працювати, і тому тут більше відповіді у серпні. Проте буває і таке. Як будувати процес відбору? По-перше, це тестове завдання. В IT-сфері дуже часто є тестове завдання, майже на кожній позиції. Тобто тестові завдання, вони просто показують, чи підходить людина, чи ні. Проте тут є такий момент, що в Україні зараз тестові завдання, які дають розробникам, вони дуже часто безкоштовні. За кордоном вже платять за тестове завдання, і я вважаю це правильно, тому що людина робить роботу, вона витрачає свій час. Зараз дуже багато тестових завдань дають на джуніор-позиції, і є такі завдання, що просто вони дають на 5 робочих днів, цілий проєкт для джуніор-розробника, і людина мені пише, і я не рекомендую взагалі робити такі завдання, тому що тут щось нечисто. Не дають, не повинні давати тестове завдання як цілий проєкт. Воно повинно бути 2-3 години максимум. І IT-рекрутер, він повинен запитувати, чи не проти розробник зробити тестове завдання. Тому що це все ж його час, і він безкоштовний, а в IT-сфері взагалі дуже часто платиться там за час роботи. І тому кожен час, кожна година, вибачте, вона повинна оплачуватись. Тому найчастіше великі такі тестові завдання дають джуніор-позиції. Це правильно, якщо це коротке, тому що це починаючий спеціаліст, і його треба так менторити більше, ніж сеньора, проте з тестовими завданнями ось такий є нюанс. Мотиваційний лист. Мотиваційний лист ви також можете сказати розробнику там зробити цей мотиваційний лист, чи кавер-лети ще називається, тобто вона йде плюсом до вашого резюме. Ви також, як IT-рекрутер, можете писати цей мотиваційний лист, тобто саме CV, саме резюме, це сухе викладення вашої біографії, фактів. Мотиваційний лист, він же більш такий детальний саме про вашу мотивацію, чому ви обрали IT-світ, яку компанію ви шукаєте, який ви мотивований, хочете працювати, ось цьому дусі. Є ще відеоінтерв'ю. Це коли ви можете попросити у розробника записати відео там на співбесіду чи на якісь питання. Це теж є. І це теж, я б не сказала, що це дуже поширене, проте я теж таке бачила. І для IT-рекрутера це теж може бути, що вас попросять записати відеоінтерв'ю і вишити якісь питаннячка. Заповнення опитувальника.
Є там Google форми, які ви можете зробити, чи якесь тестування, ось це проходження тестування. Це також реально, воно просто скорочує вам час і скорочує час розробнику для того, щоб ви розуміли, чи підходить ця вакансія, чи не підходить. Це теж може бути. Ось і такі речі, вони вам можуть скоротити час. Скринінг. Я до цього казала, що скринінг – це елемент перед співбесідою, саме глибинною співбесідою. Це коли ви чи дзвоните, чи пишете. Тобто є синхронний, є асинхронний. Синхронний – це коли ви дзвоните і спілкуєтесь з людиною, асинхронний – чи письмовий, чи коли ви просто переписуєтесь в емейлі. Дуже багато IT-спеціалістів, не всі полюбляють спілкуватися телефоном. Багато хто вважає, що це вторгнення в їх таке приватне пространство, тому ви повинні, як IT-рекрутер, завжди питати, чи не проти людина поспілкуватися телефоном. Це нормальний підхід, я вважаю, це не тільки такий підхід повинен бути в IT, це взагалі усюди. Ось, проте, як показує практика, не усюди це є. Ось, в IT ви це питаєте, чи людина хоче, щоб ви подзвонили, чи людина хоче, щоб ви написали. У мене це 50 на 50. Хто любить, щоб з ним поспілкувалися, і є такі люди, які не дуже люблять поспілкуватися, IT-спеціалісти, а є такі, які не дуже люблять. Ось, тому ви тут вже самі бачите. Тобто перший етап – ви дзвоните чи пишете і проговорюєте тільки основні моменти по вакансії. Тобто, наприклад, чи влаштовує вас ця вилка, чи влаштовує вас там $3000, наприклад, чи скільки там у вас буде. Чи влаштовує обов'язково, ви питаєте, чи влаштовує умови. Наприклад, це relocate чи remote, чи, наприклад, тільки в офісі. Обов'язково це потрібно робити, тому що ви можете провести всі етапи співбесіди, а потім ви дізнаєтесь, що людина не буде працювати в офісі ніяк. Це я чула ситуацію про... Є професія Data Analytic в IT. Це людина, яка аналізує великі-великі розміри інформації в IT-сфері. І людина-сеньор, їй навіть хотіли дати $4000, щоб вона вийшла в офіс, проте вона відмовилась, тому що тільки в кінці, коли їй вже відправили офер, офер – це, я казала, це документ, прийом на роботу, коли її відправили, вона побачила, що це офіс, і вона відмовилась. Тобто дуже багато і вона часу втратила, і IT-рекрутер втратив часу. І це все гроші, тому що робота IT-рекрутера, він отримує за це гроші, там робота технічного спеціаліста, він також витрачає свій час, і це гроші. Тому тут потрібно питати про умови і потрібно питати про зарплатню. Може бути таке, що проєкт в Америці, і там потрібно працювати вночі, ну там з вечора, там з четвертої, з третьої, та, там до ночі. Це також обов'язково треба говорити, якщо у вас якісь такі деталі самі незвичні. Якщо у вас просто 5 днів, 8 годин на добу, це теж окей. Як не треба запрошувати на скринінг? Тобто нав'язування свого варіанту, ви не кажете, що все, ми поспілкуємось завтра через Google Meets об 11. Ви запрошуєте саме людину і питаєте, який комфортно. Може їй комфортно через Google Meets, може їй комфортно через Zoom, може вона взагалі ненавидить цей Zoom і їй комфортно по телефону. Ви не вказуєте тривалість спілкування. Якщо ви кажете, що ви подзвоните з 11 до 4 вечора, це не ок. Якщо навіть ви кажете, що я подзвоню з 11 до 12, це теж не працює так. Ви повинні сказати чіткий час, оскільки ви зателефонуєте людині. Не орієнтувати, про що буде скринінг. Давайте зідзвонимось просто і поспілкуємось про щось. Ні, IT-спеціалісти, вони не знають, що таке скринінг. Ви не кажете, я вам подзвоню, це буде скринінг інтерв'ю. Він скаже, що це таке взагалі.
Ви просто скажете, можете казати, що я вам подзвоню, і ми проговорюємо там якісь основні елементи по вакансії. Це теж має бути. Які є види співбесід? Є дуже різні види співбесід. Перше – це біографічне, тобто ви тут розумієте з самого слова, це співбесіда тільки по резюме. У вас є резюме перед вами, і ви спілкуєтесь саме по цьому. Тобто ви бачите досвід, ви бачите навчання, ви бачите, там, що до цього людина робила, чому вона пішла там, в IT-сферу, ви все це запитуєте. Біографічне інтерв'ю, воно дуже важливе, тому що тут ви запитуєте саме про досвід, про проекти, про його хард-скіли, тобто його стек технологій, які умови програмування він знає, наприклад. Ще умов програмування є бібліотеки. І ви теж все це просто запитуєте, але ви ніяк не дивитесь там код, це щось таке. Це вже дивиться технічний спеціаліст. Ось, ви запитуєте все по резюмешці, ще я раджу запитувати про навчання, тому що у нас була така ситуація, коли мені компанія прислала резюме студента, сказала, що він у нас навчався, попросила його оцінки, і я не змогла ніде знайти цього студента. Цей студент був тільки у нас на заході по дизайну, і він не навчався, а написав, що навчався. Тому, як IT-рекрутер, я також раджу питати деталі про навчання. Якщо людина реально навчалася, вона все знає про навчання, вона розповість, що вона робила, як вона навчилась, що у неї було, які теми і таке інше. Кейс-інтерв'ю. Кейс-інтерв'ю – це саме інтерв'ю, фіксується на тому, як кандидат справляється з різними ситуаціями. Тобто це реальні ситуації. Тут ви питаєте, наприклад, наведіть приклад ситуації, коли там у вас на роботі було щось таке. Це саме ситуації, які були у нього до цього на минулій роботі. Це кейс-інтерв'ю. Тут ви перевіряєте саме, як кандидат поводить себе у різних ситуаціях. Поведінкове чи за компетенціями. Це також дуже популярний від інтерв'ю. Популярні від співбесіди, тут ви перевіряєте саме, тобто ви тут можете перевіряти кваліфікацію для роботи, ви тут можете, там, не знаю, щось питати, надайте приклад чогось. Я трошечки переплутала кейс-інтерв'ю, це коли ви саме моделюєте бізнес-ситуацію, за компетенціями це коли ви наводите приклад. Тобто є ситуації, які реально в роботі були, а є ситуації, які не були. В кейс-інтерв'ю ви ці ситуації вигадуєте самі. В поведінковому ви ці ситуації просто питаєте. Групове інтерв'ю – це коли, наприклад, вам потрібна командна робота. І командна робота саме проєкту. Ви можете запрошувати усіх людей, і вони якось працюють, і ви це дивитесь. Це також може бути. Стрес-інтерв'ю я просто категорично рекомендую це не використовувати взагалі. Ну, не тільки в IT, я вважаю, це взагалі якось непрофесійно вганяти людину спеціально у стрес, щоб подивитися, як вона діє в стресових ситуаціях. У мене було щось таке подібне, це було не в IT, коли я прийшла і мене посадили на диван, я сиділа 20 хвилин і не знала, що робити. Прийшов саме інтерв'юєр через 30 хвилин, і я до цього взагалі мені ніхто нічого не казав, що потрібно робити. Я не знаю, чи це було спеціально чи ні, проте я така людина, яка дуже не любить, коли запізнюється, і мене посадили, усі пішли, я навіть не могла вийти, тому що виходили тільки по картці. Я вважаю, що у людей і так дуже багато зараз стресу, якщо ви додаєте ще один стрес до цього, то це не добре. І про пунктуальність теж. Якщо ви назначили інтерв'ю на 3 години, наприклад, то вам потрібно прийти в 3 години. Якщо ви запізнюєтесь, ви говорите, що ви запізнюєтесь. Це теж дуже важливо. Ось, є просто такі, я вам розказала, які є види, проте стрес-інтерв'ю я дуже раджу не використовувати взагалі в рекрутингу чи в HR.
Приклади питань для проведення інтерв'ю за компетенціями на будь-яку роль. Тобто це не тільки підходи для IT-сфери, це взагалі підходи для усіх сфер. Тут ви обов'язково задаєте, наведіть приклад питання. Тобто тут усюди буде приклад якийсь у людині. Тобто ви можете спитати, наприклад, найскладнішу робочу ситуацію та як її вирішили. Я дуже люблю питання, коли питають, ось, що у тебе було найскладніше і що ти з цим робив. Тобто, наприклад, людина казала, що я пішла до керівника. Добре, як керівник до цього, що він сказав? Ось, як ти до цього, що ти про це думала? Тобто усі ці моменти ви проговорюєте і так ви бачите саме за компетенціями, як людина реагує на... Ну, взагалі, як вона вирішує якісь ситуації по роботі. Наведіть приклад найбільшого вашого досягнення на минулому місці роботи. Це теж дуже круто, і це теж ви можете проговорювати саме поетапно. Тобто, як ця ідея виникла у вас, як ви її вирішили, що ви сказали керівнику, як ви про неї розказали вашому керівнику, як ви... Якщо керівник сказав ні, як ви до цього, що ви про це думали? Тобто всі ці моменти ви питаєте на інтерв'ю за компетенціями. Ви також можете спитати про інновації, які запропонувала людина в компанії. Також приклад рішення, про яке шкодуєте, тому що я вважаю, що є такі моменти, про яких людина шкодує. І коли ви це питаєте, ви вже можете зрозуміти саме, як людина відноситься до негативу чи критики, щось в таких моментах. І яка була неприємна ситуація з колегами? Це питання теж дуже важливе, тому що не всі добрі і слухняні, є якісь такі стресові моменти в роботі. І таким питанням ви зрозумієте, як людина взагалі реагує на це. Є ж люди, яким взагалі все одно, вони просто працюють далі, а є ті, які там люблять поконфліктувати. Тому такі приклади таких питань ви можете задавати на інтерв'ю за компетенціями і можете задавати не тільки в IT-сфері. Які ще є типи співбесід? Є структурована співбесіда, є неструктурована співбесіда. Тут, я думаю, зрозуміло, що структурована ви приходите, у вас є список питань, на позицію. Списки питань, вони відрізняються від однієї позиції до другої позиції. Тобто у вас не може бути однаковий список питань на кожну позицію. І неструктуроване – це коли ви приходите і не знаєте, що ви будете питати, якось там по ходу ви вирішуєте. І це дуже погано, тому що у вас різні питання можуть бути на одну і ту ж саму позицію. І вам буде дуже складно оцінити людину, тому що вас, наприклад, вам важливо, до вас прийшов замовник і сказав, що вам дуже важливо, щоб людина була пунктуальна, чи, я не знаю, щоб вона там володіла дуже класно англійською мовою, чи щось таке. Якщо ви не будете це питати у всіх однаково на цій позиції, то ви не зрозумієте, як людина володіє англійською мовою, чи пунктуальна вона, чи ні. Якщо ви також питаєте про пунктуальність, ви питаєте, а наведіть приклад пунктуальності, щось таке. Ось тому я саме раджу структуровану співбесіду використовувати. Яка взагалі може бути структура співбесіди? Тут я також вам написала, як це все відбувається, проте ви повинні розуміти, що це не така точна 100% гарантія. Точно 100% гарантія я вам можу дати за перший, другий, шостий і сьомий пункт. Ось ця серединка, тут вже ви краще самі розумієте. Початок та знайомство – це 1-2 хвилини часу. Зараз я всім раджу, тому що ми в Україні живемо, зараз повинна бути саме така дуже тепла, дуже теплий початок, ви повинні починати з питання, а чи зараз ти в безпеці, а все у тебе добре, чи ти висипаєшся під час тривоги, тому що в мене так тривога ре, що я не можу спати іноді. Ось тому ви коли починаєте, ви таким чином просто цей градус стресовості ви трошечки зменшуєте, тому що ви повинні розуміти, що якщо ви починаєте IT-рекрутер, може бути трошки хвилювання у вас,
І якщо це також починаючи спеціаліст, він дуже стресує. Якщо він втратив роботу, він також стресує, тому що йому потрібна ця робота. Бувають такі люди, що вони просто дивляться там щось таке, він не стресує. Проте, якщо ви можете цей градус стресу трошечки менше зробити, це вже плюсик у вас у карму піде. Тобто перша, друга хвилинка – це таке знайомство і початок. Потім ви обов'язково пропонуєте структуру співбесіди. Тобто ви кажете, як вона пройде. Ви кажете, що ви там будете задавати питання. Ви кажете, що спочатку ви розповісте про вакансію, потім кандидат може задати питання, чи кандидат може одразу задати питання. Ви всі ось ці пункти, які прописані нижче, ви просто проговорюєте, тому що кандидат потрібен розуміти, як це все відбувається. Потім це детальна розповідь про вакансію, про компанію. Обов'язково вам потрібно розповісти більш детально про проєкт, про компанію, про цю вакансію більш детально. Далі це питання від кандидата. Він задає якісь питання після того, як ви все розповіли про вакансію. Ви питаєте, чи є у вас якісь питання про компанію вакансію. Він питає, ви відповідаєте. Тут я не писала час, тому що це може бути скільки завгодно. Ви повинні саме дати кандидату спитати стільки питань, скільки у нього є. Запитання до кандидата. Від вас, у вас повинно бути, я казала, вже чітке таке запитання до 40 хвилин. До 40 хвилин я тут написала, проте це може бути і трошечки менше. Фінальне питання від кандидата. Ви можете також питати у кандидата, він може питати щось вже після того, як ця співбесіда закінчиться. І обов'язково подальші домовленості. Тобто ви обов'язково повинні сказати про те, коли ви надасте фідбек, чи про те, там, коли ви, там, я не знаю, тобто ви повинні обов'язково сказати, що потрібно робити далі кандидату. Може бути таке, що ось зараз ви пройшли з ним співбесіду, а потім ви його можете направити до тімліда. Ви також це повинні сказати. Проте обов'язково перед співбесідою, ще до того, як вона почнеться, ви обов'язково потрібно вам сказати, що це буде там, наприклад, спочатку співбесіда з вами, потім співбесіда з тімлідом, потім співбесіда з технічним спеціалістом. Щось таке. І тому що в мене був приклад, коли я прийшла на співбесіду, це було в ІТ, це було дуже давно, проте я не буду казати компанію, я там провела 3,5 години, мене ніхто не сказав, що я там буду так довго. Я і розмовляла із HR-ом, із HR-ом головним цього відділу HR-ського, із керівником, і я вийшла, тобто мені потрібно було всі мої співбесіди після цього канцельнути, тобто попросити, щоб їх перенесли. І мене ніхто не попередив. Це дуже-дуже непрофесійно. Якщо у вас є співбесіда, ви повинні спочатку до цього сказати, що співбесіда буде тривати годину, наприклад. Не більше години, якщо ви не знаєте точно. Проте, якщо у вас так декілька етапів, і вони являються там один за одним, ви обов'язково потрібно про це сказати кандидату, щоб він був просто готов до цього. Які є помилки? Можуть бути які помилки. По-перше, це розпочати інтерв'ю з питань без вступної частини. Тобто ви сразу починаєте питання без розповіді там трошечки про себе, без питань, а як людина взагалі поживає, може у нього там щось трапилось. Тобто це такий нормальний, я вважаю, підхід до людей, взагалі такий людяний, коли ви починаєте з усмішкою розповідати щось про себе, питаєте, як у нього справи, чисто, так знаєте, з зацікавленістю. Тобто, якщо ви починаєте сразу з питань, то це не добре. Не вміти переривати ліричні відступи. Є кандидати, які дуже люблять поговорити, і вони просто уходять з теми кудись взагалі не туди. Вам потрібно саме це все вміти якось зупинити чи питаннями, чи сказати, що
Давайте я задам вам ще якісь питання. Тобто ви це все повинні уловити і зразу зупинити, тому що ви так можете годинами просто сидіти і не спитати те, що вам потрібно. Ви обов'язково повинні спитати всі ті питання, які у вас будуть. Тому вам потрібно також це все менеджерити. Не говорити подальші кроки. А якщо ви не кажете кандидату структуру, якщо ви не кажете кандидату, що він потрібен робити далі, коли буде фідбек по вакансії і таке інше, кандидат взагалі не зрозуміє, що йому потрібно робити і куди йти далі. Це дуже важливо. Багато просто рекрутерів це забувають, але це найважливіша частина. Запитувати про освіту фахівця. Зараз в IT-сфері освіта вища, тут мається на увазі, вона не має такої великої ролі. Тобто запитувати у кандидата про освіту вищу, яку він закінчив 10 років тому, це взагалі не має сенсу. Це може мати сенс, якщо це студент, так, ви можете запитати про освіту, тому що він дуже пишається освітою, чи це починаючи спеціаліст, він тільки закінчив. У мене була кампанія, яка просила студентів тільки з технічною освітою. Ось, це було лише один раз, тобто КПІ, якщо людина закінчила, то їм підходить. Проте це взагалі таке, розумієте, не дуже важливо, тому запитувати про освіту, коли людина закінчила освіту і вона взагалі не відноситься до IT-сфери, тобто він лікар, а зараз в IT працює, ну, тут немає взагалі ніякого сенсу. Не уточнити про відкритість до прийняття оферу. Буває таке, що людина просто дивиться, яка вилка зарплати. Вона дивиться, що там на ринку. Ви також можете це спитати, людина теж може це сказати, це окей. А проте дуже важливо спитати це не на останньому етапі співбесіди, а бажано там на другій хоча б, щоб ви зрозуміли, чи відкрита людина до оферів. Може бути таке, що вона працює, але якщо знайде щось класніше за цю роботу, вона піде. Намагатися бути на одному професійному рівні з кандидатом. Не намагайтеся бути на одному рівні, якщо ви не володієте знаннями в розробці, наприклад. Якщо ви не знаєте, що таке фронтенд, ви знаєте, що таке, проте ви не вмієте писати код, ви не можете бути на одному саме професійному технічному рівні з кандидатом. Не треба там казати hello bro і щось таке. Якщо ви навіть спитаєте щось у кандидата, там, щоб він розповів більш детально про цю сферу, вони це люблять, вони нормально до цього відносяться, і тому це нормально, це окей. Проте, якщо він все ж таки розповість вам, і все ж таки ви щось дізнаєтесь, не забудьте сказати потім за це дякую величезне. Скоркард. Скоркард – це перелік питань для відбору та оцінки. Тобто, коли ви йдете на співбесіду, вас обов'язково потрібно бути це скоркарда, щоб ви розуміли, що взагалі питати і як оцінювати кандидата. Наприклад, якщо йде співбесіда по компетенціям, у вас є основні компетенції, які потрібно перевірити, і у вас є, наприклад, там оцінка від 1 до 10, чи щось там, що буде. І обов'язково питання, тобто те, що я до цього вам казала, наведіть приклади, там найуспішніші там, інновації в роботі, стресові ситуації з колегами. Ось усі ці питання у вас обов'язково повинні бути. Тобто неструктурованого резюме, неструктурованої співбесіди у вас не повинно бути. Важливо зустріти та попрощатися з кандидатом дуже доброзичливо і з посмішкою. Ви, напевно, можете думати, що це і так ясно, це і так понятно. Тобто ну, такі речі вони навіть не говорять. Проте, як показала практика, дуже багато непрофесійних IT-рекрутерів, які не розуміють, що вони працюють з людьми, і що з людьми потрібно працювати доброзичливо, щоб люди хотіли повертатися до вас назад. Подякуйте за розмову, особливо, якщо дізналися щось нове про IT. Це те, що я вам казала, якщо все ж таки людина розповіла вам щось про IT, ви можете спокійно сказати, що якщо це стосується саме IT-сфери,
я маю на увазі якогось коду, що це саме технічна така частина, то ви можете спокійно спитати у людини про IT. Добре, коли кандидат йде з радістю від того, що поспілкувався з доброю людиною. І ви повинні пам'ятати, що нетворкінг – це все для IT-рекрутера. Розбір заперечень. Тут я такі фішечки написала, не всі, звичайно, всі ми будемо розглядати на курсі. Проте є три такі, які я раджу використовувати. Наприклад, якщо ринок невеликий, якщо є така вакансія, вона рідка, чи з'явилось там щось нове, якась мова програмування, щось нова бібліотека, то ви можете сказати, що такі вакансії зустрічаються рідко, і є все ж таки сенс дізнатися більше про вакансію, а може вона сподобається. Тому що вам це не коштує нічого, тобто ви просто можете дати більше деталей про вакансію, а кандидат може зацікавитись. Якщо рекрутер добре розуміє, які перспективи має кандидат у проєкті, можна дати кар'єрну консультацію про те, якщо ви розумієте, що це буде так. Тому що ви можете дати кар'єрну консультацію, а людина потім до вас прийде і скаже, а де моє підвищення. Тут працює у тому разі, якщо, наприклад, компанія, чи нова компанія, чи новий проєкт, чи новий напрямок, і людина приходить, і ви розумієте, що немає тімліда, наприклад, по компанії, і ця людина може пропрацювати на проєкті і стати потім тімлідом. Тут ви можете дати таку кар'єрну консультацію, проте з цим теж повинні бути ви обережними. Ви не можете говорити кандидату все, що не є в вакансії, і щось своє там додумувати. Крутими кандидатами може спрацювати унікальна пропозиція. Є топ-менеджмент, який також наймає рекрутер, це може бути SEO, тобто керівник компанії, це може бути CMO, тобто керівник менеджерського відділу. І з такими людьми може працювати унікальна пропозиція по типу, ви кажете, що ця вакансія пропонується ексклюзивно їм, її немає на ринку, немає там на WorkQA, ви її не постили, і це теж така, знаєте, така унікальна пропозиція, яка приємна для кандидатів. Рекрутер повинен розбиратися в предметній галузі кандидата, він правильно повинен вимовляти всі технології, тому що, як я казала, JavaScript, Java, якщо ви там не вимовляєте правильно ці технології, то це теж буде якось непрофесійно. Знати призначення того чи іншого елемента, який потрібен у вакансії, знати про проєкт. Якщо вам дають вакансії і там іде технології, вам потрібно, по-перше, знати, як їх правильно назвати, чи технології, чи можуть бути якісь програми, якщо це дизайнер, ви повинні їх хоча б правильно називати. Ну і якщо ви не знаєте щось про цей елемент, ви не знаєте щось про цю мову програмування, ви також потрібно вам подивитися в інтернеті, чи якщо немає в інтернеті, ви повинні запитати ваших знайомих, чи запитати, якщо це продуктова компанія, можете запитати вашого хайрінг-менеджера, який вже працює з цим, чи запитати вашого знайомого, саме з колеги, який з вами там сидить. Якщо це починаючий рекрутер, обов'язково у нього повинен бути ментор чи наставник якийсь, тобто це може бути там тімлід чи HR, ось така людина, і вона вже розповідає починаючому IT-рекрутеру більше про саме внутрішню ось цю структуру. Тому тут краще нічого самому не додумувати. Які ще є причини відмови кандидата? У нього чітко розписаний план розвитку в компанії. Є такі компанії, які чітко дають план розвитку, і тому людина не хоче йти з цієї компанії. У нього гарний контакт з керівником. Це, я вважаю, теж дуже важливо. Якщо у нього вже такий тісний контакт з керівником, він до нього може спокійно прийти і щось запропонувати, чи щось сказати, що щось не працює, то людина теж не хоче піти з цієї компанії, тому що йому заново потрібно цей контакт заново будувати з керівником. У кандидата унікальна умова роботи. Це може бути, наприклад, якщо кандидат в якісь акції в компанії, чи, наприклад, йому
Якщо це релокейт, наприклад, усю сім'ю перевезли до квартири, оплачують там квартиру, оплачують шофера, щось таке. Ось, якщо це унікальні умови, яких не може дати компанія нова, він не піде до вас. Середина проєкту, це дуже, я вважаю, дуже важливо, коли людина не хоче кидати на середині проєкту розробників, і це також круто, це також говорить, що вона доводиться до кінця, проте це одна із причин відмови кандидата. Тобто ви можете бути професійним, ви можете з ним спілкуватися, проте ви повинні розуміти, що є такі деталі, які ви не можете керувати. Тобто, якщо це середина проєкту, вам потрібно дочекатися кінця проєкту. Чекає на бонус. Багато бонусів, вони виплачуються десь з початку місяця, тобто там за минулий місяць може бути. І там січень, лютий – це такі місяці для кандидатів, тому що вони забирають свої бонуси і потім йдуть шукати нову роботу. Тобто, якщо людина чекає на свій бонус, він не піде з цієї компанії. І регулярне підвищення зарплати. У IT-спеціалістів можуть бути прописані в офері підвищення зарплат, наприклад, через 6 місяців, через 3 місяці після випробовувального терміну. Це теж все прописано. Якщо компанія нова не може це також запропонувати, він не піде до вас. І поговоримо про контр-офер. Є офер, тобто це прийом на роботу, це може бути просто документ, підписаний документ по-різному, всіх дуже по-різному, де прописані усі умови. В офері я завжди пропоную дивитися всі умови, щоб потім у вас не виникло ніяких додаткових питань. Тобто по зарплаті, як вона, який перегляд іде зарплати, чи іде він взагалі, чи у вас просто ставка, яке іде, наприклад, які бонуси, які умови, який соцпакет, усі ці моменти ви можете дивитися в офері. І якщо вас щось не влаштовує, ви також потрібно вам написати, чи це вас не влаштовує. Тому що якщо ви вже приймете цей офер, і потім у вас після випробувального терміну виясниться, що там зарплата вам не буде підвищувати, ось, а ви вже прийняли офер, тобто ви вже його написали, ви не можете там говорити, давайте робіть мені зарплату вище. Якщо є офер, то є і контр-офер. Тобто якщо ви приймаєте кандидата на посаду, і ви вже готові зробити йому офер, тобто ви відправляєте йому вже документ, що він прийнятий на роботу, йому потрібно тільки це підтвердити. Він може сказати, що у нього є контр-офер, тобто у нього ще є другий офер від компанії, тобто ще друга компанія хоче його найняти. Це контр-офер, тобто це вже означає, що він піде до другої компанії, ну тут він обирає, проте може означати, що він просто хоче піти до другої компанії. Якщо це вже контр-офер, з ним теж потрібно правильно працювати. По-перше, це треба бути дружелюбним. Так, ви там витратили на нього час, вам там жалко, що він іде. Проте, якщо ви зараз йому там скажете просто дуже багато слів, яких не треба казати, він до вас ніколи не повернеться. А він може піти у ту компанію, пропрацювати там місяць, йому не сподобається, він запам'ятає, що ви були дружелюбні, і він повернеться до вас, тому що у вас був до нього офер. Тому обов'язково прощатися з людьми теж потрібно професійно, дружелюбно. По-перше, по-друге, казати, що ви будете на зв'язку. А, наприклад, а чи можу я вам ще запропонувати вакансії в найближчі пару місяців? Це обов'язково треба робити, що ви йому кажете, що ви будете на зв'язку, що ви тут, що якщо щось, пиши мені. Тобто це все нормально. Причина відмови ви також можете у нього спитати, проте саме істинну причину відмови, не таку якусь, знаєте, банальну. Може бути причина відмови, йому не сподобався керівник, наприклад. І з цього є саме така ідея мислити стратегічно. Наприклад, якщо він вам сказав по секрету, мені не сподобався керівник, чи мені не сподобався саме проєкт і як його там людина веде цей проєкт, ви повинні розуміти, що це краще не казати керівнику.
Наприклад, тому що він може повернутися потім на роботу, ця людина, а керівник його вже не візьме, тому що ви сказали, що він вважає керівника поганим. Ось, тому ви розумієте, що це таке все ж індивідуальне, і краще також думати потім, що казати наймаючому менеджеру по відмові кандидату, чому він відмовився. І тут ви можете бачити, що як часто ви стикаєтесь з непідготовленістю інтерв'юера, чому дуже важливо готуватись, це, якщо не технічне інтерв'ю, це найменш все ж таки, у половину випадків це лише 13%. Проте під час технічного інтерв'ю, це саме технічні професії, про які я казала, наприклад, фронтенд, бекенд – це технічна професія, HR – це не технічна. А тут вже набагато більше, тобто у половини випадків тут аж 27%. Я все ж таки сподіваюся, що це через деякий час це буде менше, проте зараз ми бачимо таку не дуже добру статистику. І з чого ж починати IT-рекрутеру? Все ж таки ви зацікавились у цій сфері, я все ж таки сподіваюся дуже сильно, що я вам змогла дати це коханячко до IT-сфері, IT-рекрутингу, до саме роботи з людьми. І перше, що вам потрібно, це отримати необхідні знання. Без них ви не зможете працювати, тому що вам вчити треба. Я б не сказала, що це дуже багато, тому що, наприклад, full-stack розробник, він набагато більше навчається, ніж IT-рекрутер. Проте це теж такі моменти в роботі. Після успішного завершення курсів ви вже можете почати роботу IT-рекрутера. Після, якщо ми беремо курси в DAN-IT, тут йде стажування про те, що розповідала Віка. Вона зараз проходить стажування. До цього вона проходила стажування в DAN-IT. Я їй давала реальних студентів, які реально шукають роботу. Вона з ними проводила співбесіди, тобто це не були такі гіпотетичні кандидати якісь, давай представимо співбесіду. Ми саме робимо тут упор на практиці, тому що ви без практики, вам буде дуже складно працювати. Ви повинні вже вийти і спокійно проводити співбесіди з кандидатом. А як я побачила, дуже багато хвилювань іде на початку, тому що людина не розуміє трошечки цю сферу. Проте, коли вона вже прослухала курс, у неї є практика з реальними людьми, які реально шукають роботи, які реально розробники. Тобто я там і технічні, і не технічні професії, щоб зрозуміти саме різницю. І вже потім людина йде на стажування в IT-компанію, і ця IT-компанія, якщо їй сподобається ця людина, студент, вона може її взяти на роботу. Ви обов'язково повинні ретельно підійти до вибору. Курси, вони повинні бути в лайв-версії. Тобто, як я вам зараз розповідаю, і у вас є можливість спитати у мене питання. Обов'язково вони повинні бути саме так, тому що відеозаписи, вони не дають тієї бази саме спілкування. По-перше, це дуже нудно, а по-друге, у вас немає змоги саме зараз питати, а що відбувається, я не розумію. І далі справа лише за вами, тобто ви обираєте ці курси, ви далі вже працюєте, йдете на IT-рекрутера, і я вважаю, що це дуже круто, що зараз не треба закінчувати вишку, по 5 років навчатися, щоб отримати професію. Зараз потрібно курси закінчити, наші курси йдуть 3 місяці, ви закінчуєте ці курси, у вас вже є стажування в 2 компаніях, у вас вже є практичні кейси, і ви вже можете спокійно шукати собі роботу, якщо вас не візьме компанія зі стажування. Ось, тут ви можете знайти курс, а тут просто котик для того, щоб ви все ж таки все прослухали, я вам дуже за це вдячна. І тут, якщо хочу йти професію, щоб зарплата в доларів, але не програмістом, аналітиком чи тестувальником, то можна стати IT-рекрутером. Ось, тут я вам додала ще матеріали для ознайомлення, це такий дуже крутий сайт, ви можете до нього перейти, там саме статті з IT-сфери. Може бути спочатку трошечки складно, якщо ви, наприклад,
Ну, я думаю, після цього міні-курсу вже буде легше, бо ти зразу починаєте щось складне читати, краще все ж таки шукати статті полегші для вас. Тому у вас буде ця презентація, ви можете перейти, прочитати, подивитись, і я далі готова відповідати на ваші питаннячка. Дякую. Божечки, яких багато. Так. Так, чи вважаєте ви коректним, коли на співбесіді рекрутер не проговорює пропонований дохід, а одразу просить кандидата назвати очікувану суму, а потім так і назвавши суму за те, що сам собі киває? Про ЗПЕ це дуже така інтимна тема. Я завжди рекомендую ЗПЕ казати тільки, коли ви почули усе про вакансію, усе про обов'язки, усе про умови. Рекрутер, він може навіть спеціально спочатку спитати ваше ЗП, і коли ви не знаєте нічого про вакансію, про умову, ви називаєте, і він погоджується. Є такі елементи, що як рекрутер, я також говорю, що ви можете питати, наприклад, вилку зарплатну, тобто ви кажете від найменшого до найбільшого, у вас потрібна буде ця вилка вже після того, як ви все дізнаєтесь. І також я можу рекомендувати там спитати, а на яку найменшу цифру ви погодитесь на випробовувальний термін, а там на яку найбільшу суму ви готові витрачати. Тобто це не окей, коли, ну, взагалі IT-рекрутер перший питає, і хто назвав першу суму, то тут програв, як кажучи. Ви просто можете відповідати так, що вам спочатку потрібно дізнатися все про проєкти, вам потрібно спочатку дізнатися все про обов'язки, тільки потім ви називаєте зарплатну вилку. Тут можете ви так не вгадати, наприклад, найбільша зарплата це така. Проте, якщо вже рекрутер сам говорить, от скажи мені зарплатну вилку, то ви кажете, якщо ви вже вперше сам заговорили про зарплату, то краще питати у рекрутера чи HR, яка є зарплатна вилка у них. Також цікавить ваша думка щодо вакансій, написаних повністю англійською, але в українську компанію. Так, це вже певним чином перевірка на знання мови та зацікавленість, тим не менше це можна вважати коректним. Зараз дуже просто багато IT-вакансій, вони написані англійською мовою, проте так там може бути просто спілкування українською мовою. Я не вважаю це якось коректним чи ні, проте зараз всі вакансії, вони повинні бути написані українською. Вийшов такий закон в цьому році, і якщо ви пишете вакансію англійською, у вас обов'язково потрібно дублюватись текст українською мовою. Тут я не можу казати за компанію, як компанія вирішить, так вона і напише, це може бути англійською чи українською, головне, щоб не російською. Ось, і я тут не можу сказати вже, чи це погано, чи ні. Тобто, якщо компанії так зручно, то вона так і написала. Не тиснути на кандидата, це зрозуміло, але якщо замовник дає багато етапів співбесід і серед плюшок лише затишна атмосфера, як вижити з замовника нормальну процедуру? Це ми також навчаємось в курсі, вам потрібно з ним правильно спілкуватися, вам потрібно йому донести саме, як все влаштовано саме в IT-сфері. Тому що дуже багато людей, вони трошечки не розуміють, як це все працює, і вам треба з ним говорити. Проте все одно останнє слово за замовником. Від вас залежить лише те, що ви можете закрити кандидати, і ви можете все ж таки спробувати вплинути на замовника, щоб багато етапів співбесід і лише плюшка, затишна атмосфера. Ви просто кажете, що ви будете шукати, я не знаю, роками просто цю вакансію. Як ви працюєте з відмовами кандидатів після відправки джоб-оферу? Я вам казала в кінці, контр-офер це може вважатись і також відмовою, що це потрібно дружелюбно розпрощатись, спитати
причину, істинну причину, і запропонувати ще, чи може ви запропонувати ще вакансії через декілька місяців. Так, дивно чути про якісь відмови кандидатів на сфери IT, зазвичай роботодавці тебе відборять і обіцяють передзвонити. В сфері IT також є такі некоректні і непрофесійні роботодавці, які не дають фідбеку, тому я і дуже багато тут казала про якісний фідбек, він обов'язково потрібен бути. Які месенджери найбільше люблять кандидати? WhatsApp, Viber, Telegram тощо. Як я побачила, це Telegram. У мене було таке стрес-інтерв'ю, що це взагалі окрема історія, але зараз розумію, чому, бо в цій компанії інакше не вижити. Перевіряли, чи достатньо можу витримати. Так, взагалі ви можете бачити і по рекрутеру, як працює взагалі ця компанія, і по співбесіді. Якщо це стрес-інтерв'ю, то це не окей. Це означає, що у вас буде стресова робота, а чи потрібно це вам? Можна комбінувати види співбесід. Ви не можете комбінувати види співбесід в одній співбесіді. Ви спочатку проводите біографічну співбесіду, потім співбесіду по компетенціям, потім співбесіду там якусь групову співбесіду і щось таке. Тобто зразу ви не можете комбінувати і скакати з теми на тему. Як іде найзручніше зберігати список всіх кандидатів, в якій програмі? Є дуже багато програм, які саме зберігає список кандидатів. Це там ETS-ки чи епки, розширення, ви можете навіть зберігати собі просто, ну не в Word, я рекомендую, в Google саме таблицях, ви можете просто собі також зберігати. Ось тому і мрію працювати в IT, культура поваги до людини. Так, тут саме це і потрібно. В вашій школі проводиться практика для кожного студента. Так, кожен студент у нас практикується спочатку в даній IT зі сторони кандидата, потім практикується в IT-компанії зі сторони вакансій. Тобто вже коли ви виходите, у вас буде рекрутинг звичайний з вакансіями і рекрутинг зворотній, це називається зі сторони кандидата, коли ви будете допомагати кандидату, проходити співбесіди з ним, з реальною людиною. Тобто я ще не чула такого, що IT-рекрутер буде виходити з таким стеком. Так, на етапі співбесід в рамках IT Generation буде групове співбесід, чи це одна людина проводитиме інтерв'ю. Про співбесіди я ще точно не знаю, проте навряд чи це буде групова співбесіда. Це не дуже добра ідея. Так, я лише одного не розумію стосовно курсів, це питання стосовно оплати. На жаль, не була присутня вживу на першій зустрічі. Стосовно оплати, це вам краще скаже все ж таки цей менеджер по продажу, тому що тут я не підскажу. Марія, дякую вам за цей чудовий вебінар, так все гарно, чітко хочеться вас слухати. Дякую величезне. Можливо ли провести паралель між рекрутером та кадровиком на підприємстві? Можна провести паралель. Зараз кадровик на підприємстві ніхто не говорить. В IT це може бути рекрутер, який тільки наймає, чи HR-менеджер, який працює з людьми всередині компанії. Можна сказати, що це кадровик, проте це якось навіть некрасиво звучить. Іджизм при прийомі на роботу по даній спеціальності існує? Ні, іджизму немає. Немає взагалі. Ну дивіться. Я впевнена, що ще є якісь компанії в цій сфері, які наймають тільки молодих, чи тільки старих, чи щось таке. Проте я вважаю, це не нормальні компанії. Якщо ви це бачите, краще туди не йти працювати. Зараз немає взагалі якогось, знаєте, там до 40 років, чи у нас був студент 60 років, як я вам казала. Ось тому немає взагалі тут ейджизму. Чи це жінка, чи це чоловік, чи це там 20 років людині, чи 40. Тут дуже важливо саме те, як ви працюєте з кандидатом. Якщо вам 20 років, ви красива жінка, і ви не вмієте з ними працювати, то який з вас взагалі сенс? Якщо після завершення курсів ідеш працювати в першу компанію, краще, щоб вона була в твоєму місті чи в іншому куточку країни і працювати онлайн. Ох, ну дивіться, тут взагалі від вашої локації залежить. Якщо це в Києві, ви можете і в офісі йти працювати. Я все ж таки вважаю, що краще йти в офіс спочатку, якщо вам дозволяє локація, якщо тільки дозволяє.
Тому що зразу ви можете спілкуватися з людьми, бачити замовників, якщо це продуктова компанія, ви зразу бачите керівника, і якщо що, ви зразу питаєте у колезі. Я так раджу. Проте зараз з війною дуже багато компаній, вони перейшли на віддалену роботу. Дуже багато у нас навіть стажування у студентів, воно онлайн. Тому тут я вважаю, що можна впоратись і онлайн. Проте якщо буде вже потім якась офіс у Києві, чи у Львові, чи де ви там працювати будете, то краще все ж таки в офіс походити перший якийсь термін, наприклад, хоча б випробовувальний термін. Яку вакансію закрити легше, джуна чи мідла сеньора? Ну, звичайно, це джуна. Сеньор, ви ж розумієте, він працює 5 років, він дуже освічена людина, до нього стільки вже компаній стучаться, а джун, я просто займаюся також працевлаштуванням студентів, і вони дуже відкриті до співпраці, їх дуже багато, і вони готові працювати, готові навіть спочатку менше грошей платити, просто щоб піти на практику. І, звичайно, це джун. Дякую за вебінар, дякую за спілкування. Дякую вам також величезне. Так, чи я всі зараз... не всі питання я затронула. Який вік найменший та найбільший студентів школи ДАН? Найменше – це 16 років. У мене сьогодні була така мій співбесіда зі студенткою нашою, а найбільше – це 60. Війна ще не закінчилась. Так, на жаль, ні, проте я впевнена, що скоро вона закінчиться. Є термін «англійський програміст». Є таке, так. Якщо залучити команду, то може виникнути питання керівника, чи потрібен рекрутер взагалі компанії. Дивіться, рекрутер компанії без рекрутера взагалі ніяк. Без HR, без рекрутера компанія не може функціонувати, тому що хто буде шукати? У кожного є свої обов'язки. Якщо це керівник, він тільки свої обов'язки робить. Так, якщо це маленька компанія чи маленький стартап, там всі працюють без вихідних, це може і керівник шукати. Проте, якщо ця компанія вже позиціонує себе як реально крута компанія, тут не може бути без HR чи рекрутера. Війна ще не закінчилась. Так, війна ще не закінчилась. Так, я мала на увазі, коли війна почалася. Вона не закінчилась, вона ще триває, на жаль, і тому дуже важливо це пам'ятати. Так, це малося на увазі зміни на початку війни. Яка тема сьогоднішнього вебінару, то я спізнилася. Я думаю, ви вже зрозуміли. Так. Ну, я на всі відповіла, може ще у когось є запитання. Да, Марія, є запитання, як зрозуміти, я зареєстрований на другий етап відбору чи ні? Прийшло два повідомлення на Telegram, тип тесту і там адміністративна частина. Якщо ви зараз читаєте, де пригадуєте реєстрацію, нагадуємо, реєстрація ось тут. Вдруге реєструватись не потрібно. Так, я зареєстрований чи ні? Якщо ви сидіте тут, значить ви зареєстрований, я думаю. Але там є перелік дат, я такого не пам'ятаю дійсно. Тобто в мене не було якоїсь реєстрації, де була зазначена дата. Супер, тоді ви, напевно, напишіть мені, будь ласка, зараз в чатику ваш імейл, я передам курс координатору, і вона з вами зв'яжеться, і вже більш детально вам скаже про цей самий тест, тому що, ви ж розумієте, я знаю, що він буде, проте я не розумію саме, що. Розумію. Ага, дивіться, мені вже написали зараз, що вам потрібно написати на пошту ДАН-ІТ, курс координатор. Зараз я вам продублюю пошту тут, і ви напишете. Так, а де наша пошта? Якщо так, якщо є у когось питання саме по цьому IT Generation, краще це писати на пошту. Добре, дякую. Чи будуть якісь домашні завдання? Сьогодні не буде домашніх завдань. Ви і так молодці, що ви п'ятницю прослухали. Величезне вам дякую.
Так, Марія, навіть якщо були сумніви моє чи не моє, ви настільки круто все подали, що бажання стати частиною команди IT-рекрутерів неймовірно величезне. Дякую вам, я дуже сподіваюся, що також вам змогла донести ось цю любов до IT-сфери. Дякую за цікавий вебінар, дякую, дякую. Я сподіваюся, я всіх вас все одно побачу на курсі. Ось, що ми не кажемо до побачення, що ми ще будемо на зв'язку. Якщо ще буде такого питання, кажіть, що у нас є час. Тестування у нас буде одне. Так, якщо я не помиляюсь, буде одне. Дякую вам також. Дякую, тому що п'ятниця, вихідні. Це круто. Дякую величезно, що також були. Вам скинуть цю презентацію, і там можете почитати також додаткові матеріали. До побачення. Хто вже написав до побачення, якщо немає питань. Ось. Так, чи є ще у когось питання? Ви пишіть, кажіть. Вдячна за таку кількість матеріалу досвіду. Я вам дуже вдячна, що ви слухали. Вдачних вихідних, да. Суперських нам вихідних і спокійних. Скільки ще буде занять з вами? Це останнє заняття? На жаль. На курсі IT-рекрутерів буде багато занять. Ви мене ще буде багато бачити. Комусь вже приходило сповіщання про створення аккаунту для тестування. Це також не до мене. Запитувала вище про хантинг. Яке відношення, як часто застосовується? Дивіться, хантинг в IT-сфері взагалі усюди. Проте він не агресивний, тобто ви розумієте, що тому, що ринок кандидатський, дуже мало вакансій, дуже мало кандидатів, багато вакансій, то ви саме пишете, можете писати людині, яка вже працює. Ось. Проте, коли ви стартуєте працювати IT-рекрутером, у вас будуть компанії, з яких ви не можете хантити кандидатів, з яких ви не можете брати. Тому, якщо це хантинг, то окей, якщо він нормальний, адекватний, якщо ця компанія не партнер, наприклад. Це ж теж потрібно регулювати, ви теж це будете бачити. Як взагалі виглядають домашні завдання на курсі? Вони виглядають дуже цікаво, їх дуже багато. Спочатку це буде завдання саме такі загальні з приводу IT-сфери, тобто вони не будуть складні, щоб вас трошечки спокійно вести ось у ці у цей курс, ось потім вони вже будуть по вакансії, по брифінгу, по співбесіді, по саме закриття вакансії, ви будете шукати кандидатів, ось такі будуть домашні завдання. Яким чином ви тренуєтесь проводити співбесіди з кандидатами? У нас взагалі в DanIT у кінці я займаюся, допомагаю кандидатам знайти роботу. Я з ними проводжу співбесіди, саме така як практика співбесід. На нашому курсі ми також будемо, я знаю, буду проводити практику співбесід, тобто, щоб ви вже розуміли, саме не як ви повинні проводити співбесіди, а як ви повинні саме вести себе на співбесіді. Тому що рекрутер, він як ніхто знає, як вести себе на співбесіді, у нас також буде з вами практика з кожним. Куди ви скинете презентацію? В телеграм-канал. Усі тестові питання на логіку, скільки часу на це приділяється, будь ласка, я не знаю відповіді на це питання. У вас буде тест, дивіться, там вам все розпишуть в телеграм-каналі, я знаю, що він буде 2 дні. Або ще одну годину. Тобто ви обираєте день, коли вам зручно написати тест, і пишете цей тест. Ось, і вже там потім ви будете розуміти, що вам потрібно робити, проте все, всі деталі, не хвилюйтеся, будете в телеграм-каналі. В чаті є вся інфа, так. Дякую, дуже приємно було вас слухати. Дякую за класну та зрозумілу надану інформацію. Сподіваюсь, до зустрічі. А я як сподіваюся, що до зустрічі.
Вибачте, Марія, скільки часу приділяється тренуванню на співбесідах? Тренування саме в співбесідах з кандидатами, якщо ми беремо, що ви тренуєтесь на них як IT-рекрутер, то це вам надається, Віка там ще розповідала, 2-3 кандидати, ви з кожним тренуєтесь по 2-3 співбесіди. Тобто це мінімум 6 співбесід з кандидатами, і якщо ви говорите вже з вами, якщо ми беремо співбесіду як з IT-рекрутером, щоб ви потім пішли на роботу, щоб ви вміли себе продати на співбесіди, то я з вами тренуюся, ну, тут, я думаю, 20 хвилин на кожного кандидата, 15-20. Тобто по годині це не буде так. Тут буде основні елементи, що вам потрібно, як вам потрібно себе продавати, що вам потрібно питати, щоб ви також це розуміли, тому що це дуже важливо для вас. Так, чи є ще якісь питання? О, дуже дякую вам, гарних вихідних. Вам теж гарних вихідних. Це буде супер. Дякую, дякую, дякую. Так, ну якщо вже немає ніяких питань, то я вас була дуже рада всіх бачити. Всім гарного, по-перше, гарно пройти тестування. Я все ж таки сподіваюся, що я вас всіх потім побачу на нашому крутому курсі. Все буде дуже добре. Тому вам всім наснаги і дуже гарних вихідних. Дякую вам величезно, що були зі мною. Всім пока. Я думаю, ще зустрінемось.